Почалися дуже сильні сирени, бомбити починали дуже сильно. І ми, у нас було таке прийняте рішення, що ми маємо щось робити. І ми взяли матраси з наших ліжок і понесли на перший поверх до актового залу. Поклали ці всі матраси, і ми всі спали на полу, на матрасах. Олеся згадує перший день повномасштабного вторгнення. Дівчинка разом зі своїм молодшим братом та сестрою виховується у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми», що в Дніпрі. Саме у будівлі закладу і застала велику війну. Згодом дітей чекала евакуація. Ми зібрали всі речі і сіли, поїхали на потяг, їхали 22 години. То було дуже тяжко для малих, бо в нас було дві маленькі дитини. І для них то було дуже тяжко витримати ту поїздку, але витримали, нас тут добре прийняли. Директорка центру розповідає, евакуювали вихованців у перші дні. Їхали потягом на Закарпаття майже добу. У нас було 34 дитинки, найменшої дитинки було 2 роки, на старшій 17. У нас діти, категорія дітей-сиріт, категорія дітей, позбавлених батьківського піклування, і діти, сім'ї яких перебувають в складних життєвих обставинах. Тут на Закарпатті ми надали допомогу вже 70 діткам. Дітей поселили спочатку в Мукачеві, нині проживають у Великоберезнянській санаторній школі-інтернаті. В потужній школі це не менше 200 чоловік. І ми розмістилися трошки надали більше їм приміщень, трохи нам поділилися. І зараз ми нормально проживаємо, спілкуємося, навчаємося разом всі. Центр у Дніпрі продовжує працювати і приймати все нових дітей. Є тут діти, які бачили вибухи на власні очі. З ними постійно займаються психологи. Волонтери організовують для малечі екскурсії, цікаві заходи. Днями до вихованців завітали митники і їх службові собаки. Розказали про будні роботи на митниці, а також показали, яку проходять службу чотирилапі. Зрозуміло. Знайти зброю, наркотики чи то бурштин. Для цих чотирилапих працівників звична справа. Діти спочатку спостерігали, як працюють собаки, а потім і самі спробували себе в ролі кінологів. Руку піднімай, щоб він знайшов. Добре, почув, що бурштину 2 мільйони років, та, хоча я це чув вже. Та так, собачки дуже добрі, все послушні, слухняні, а так добре. Для гостей малеча підготувала свої подарунки – синьо-жовті браслети. Кажуть, нині їх основна мрія – це перемога України.